Вже 16 березня абітурієнти мають змогу перевірити власні знання на пробному ЗНО із української мови, здати яке можна буде майже у всіх районах області. Загалом буде задіяно 35 навчальних закладів, які облаштовані і щоб прийняти учнів з обмеженими можливостями. Триватиме тестування 2 дні. На сьогоднішній день з нашої області зареєструвалося понад 5600 учнів. Звичайно, найбільша кількість зареєструвалися для проходження пробного ЗНО з української мови. Це майже 4950 учасників. Значно менша кількість зареєструвалася для проходження ЗНО з математики, майже 900 осіб. З іноземної мови дещо більше 700 і приблизно стільки ж з історії. Умови реєстрації кожного року поліпшуються, тому цього разу не допустили до здачі лише 4 осіб. Причини відмов різні – відсутність підпису чи фотокартки. За словами заступника директора якості освіти Андрія Миляника, наглядачі вже готові до пробного ЗНО. Ті, хто будуть відповідати за проведення, сьогодні отримали всі матеріали, які будуть їм необхідні для проведення, а саме допоміжні пакети, а саме адміністративні пакети, отримали всі списки всіх залучених, які будуть працювати у їхніх пунктах тестування, і знають вже тепер після цієї наради, після цих навчань, що і як їм треба робити, щоб і 16, і 23 березня пробне ЗНО пройшло успішно. Наразі паралельно проходить реєстрація на ЗНО, що розпочнеться із 21 травня. Документи для участі у ньому потрібно подати 25 березня. На завершальному етапі є реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Близько 70% тих, кого ми очікуємо на сертифікаційну сесію ЗНО, вже є зареєстровані, тобто вже є для них роздруковані сертифікати. І ми чекаємо ще близько 30% на отримання матеріалів. Нагадаємо, аби абітурієнта пустили в пункт проходження пробного ЗНО, необхідно із собою мати паспорт або ID-картку. Вартість одного тестування становить 138 гривень. У разі неявки на зовнішнє оцінювання гроші абітурієнту не повертатимуться. Катерина Сірук, Віталій Лазарчук, випуск новин.